Кохані мої, перед тим як сядемо, я хотів би прочитати на початку слово Євангелія. Пам'ятайте, що слово Ісуса – це слово життя. Що саме те слово виводить нас з усього, що є смертю. З кожної тривоги, з кожної депресії, з усього, що так чи інакше є сьогодні, твоєю особистою смертю, твоєю особистою могилою. Ісус каже, що Його слова є духом і життям. Я знаю людей, які виходили з найдивніших ситуацій, які для людей є неможливими. Серед найбільш зцілених були хвороби, які навіть лікарі не могли діагностувати, просто читаючи Євангеліє. З вірою в те, що слова Ісуса – це дух і життя. Життя, яке називається «созо», що означає «повне життя», яку Бог приготував для вас. Хоча ми 1000 разів і мільйон разів слухали одне і те ж саме Євангеліє, наше серце має бути налаштоване так, ніби слухаємо вперше. Щоб це слово було як двосічний меч, який проникне у твоє серце. Щоб дав тобі світло на твоє життя і визволив тебе з могили, від твоєї особистої смерті. Це є дуже важливо. Давайте зробимо так. Заплющимо очі, покладемо руку на серце. І в цій тиші усвідомимо собі те, що ти є оселою всемогутнього Бога. Слухай Євангеліє життя. Увечері того першого дня тижня, там, де перебували його учні, коли двері були зачинені зі страху перед юдеями, Ісус прийшов, став посередині і промовив до них: «Мир вам». Сказавши це, Він показав їм свої руки і бок. Зраділи апостоли, побачивши Господа. А Ісус знову промовив до них: «Мир вам. Як Отець мій посилає мене, так і я посилаю вас». Це є Слово Боже. Чудово, сідайте, кохані. Я дуже радий, що ми можемо зустрітися сьогодні вранці, в першу суботу місяця, за що ми хочемо в особливий спосіб віддячити непорочному серцю Марії. Що ми зустрічаємось тут, щоб поставити Ісуса в центр нашого життя. Дорогі друзі, я знаю, що спортивна зала, я розумію, що тут ми можемо відчувати себе трохи більше світськими, ніж сакральними в церкві. Але також є важливо, щоб тут або куди нас посилають, щоб ми приносили в собі присутність Ісуса у такий самий спосіб. З усвідомленням, що я є храмом, що я є табернакулом живого Бога. Щоб Він покликав мене бути Його оселою тут, на землі. Де б я не був, чи то в метро, чи в автобусі, чи в магазині, чи в університеті, чи на роботі, я є храмом Бога на двох ногах. Я житло всемогутнього Бога. Наше тіло – це храм Святого Духа. Воно настільки святе, що ми повинні його берегти,
Коли ми усвідомлюємо, ким ми є в них, ким Він є в нас, постійно повинні знімати взуття. Перед тим, ким я є. Бог Всемогутній обрав мене ще до створення світу, щоб я був незапланований і святий перед Ним. З любові вибрав мене для себе, щоб я був повністю Його, а Він повністю мій. Моє тіло Він створив як свій особистий храм, своє небо на землі. Я є небом на землі, оселя Всемогутнього Бога. Дорогі мої, Ісус Христос є тут, з нами, а не в табернакумі. Мені б дуже хотілося, щоб наша увага та свідомість була тут, з Ним. Навіть якщо ти десь з тим сидиш, нехай твій дух поклоняється Ісусу тут. Ось джерело сили, тут джерело нашої повної концентрації. Тут неважлива сильна духом команда, яку ми дуже любимо. Для мене абсолютно неважливо, що їх хтось любить. Ісус, якого ми любимо всім серцем, Він є тут найважливіший. І де б ви не були, тут у залі, нехай ваше серце, ваш дух, нехай поклоняються єдиному, заради якого ми приїхали сюди, єдиного. Мої дорогі, я знаю, що тут є сцена, що ми природно зосереджуємося на сцені, на співках, на сцені, на спікерах, на сцені. Але нехай твій дух буде повністю зосереджений на того, хто там. Подумайте, коли Ісус стояв посередині кімнати, так? Він став центром. Зі страху перед юдеями апостоли, які боялися, зраділи, коли Ісус стояв посеред них. Коли Ісус стояв у центрі. Коли Ісус у центрі, ти перестаєш дивитися на себе, а дивишся тільки на Нього. Він найважливіший. Петро, який виходить з човна, випробує свою віру. Коли він дивиться на Ісуса, він робить щось, що є неможливе. Багато хто з нас може і є покликаний робити неможливі речі. Це можливо лише тоді, коли ви вірите, що Бог не має нічого неможливого. Коли ви втрачаєте віру в те, що Бог є Господом неможливих речей, ніщо більше не зможе прийти у ваше життя з Царства Небесного. Тому що ми, як церква, не покликані робити те, що роблять інші, навіть краще за нас. Ми покликані, щоб принести неможливе на землю, принести силу всемогутнього Бога. Ми покликані бути настільки відмінними від світу, що відкриваємо світ, який не від світу цього. Тому що ми не від світу цього. І для вас стало неможливим жити в надприродній Божій силі. В тих знаках і чудесах, які супроводжують Твоє Євангеліє. Якщо ви занурені в себе, а не в Ісуса, який знаходиться посередині. Ісус, який знаходиться в центрі, Ісус, на якого ти постійно дивишся. Багато хто з нас має досвід того, що може молитися зранку до вечора, бути тричі на день на службі Божій і жити в жахливій тривозі, в страху, соромі, провині, помсті, в якихось пекельних почуттях. Багато з нас, ви про це добре знаєте, часто повторюю, багато хто каже, я вірю в Бога. Я відкриваю Слово Боже і читаю, що сатана теж вірить в Бога. Навіть тремтить перед всім. Запитую себе і вас, коли ви востаннє тремтіли перед всемогутністю Господа під час твоєї молитви.
Коли у вас було таке переживання Бога і Його святості, що ви падали на обличчя. Але що з того? Сатана завжди є в пеклі. Це нічого не дає, що він вірить в Бога, тому що він впевнений, що Бог є. Нічого це йому не дає, він є в пеклі. Ми знаємо багато людей, які кажуть, я вірю в Бога, а самі перебувають у своєму особистому пеклі. Тяжкі гріхи, залежності, розбиті та зруйновані подружні та сімейні стосунки, заздрість, ненависть, помста, відплата, гнів, непрощення. Але як запитаєш, чи віриш в Бога? Вірю, Отче. Те, що я вірю в Бога, нічого ще не змінює. А можна все життя ходити до церкви і жити в особистому пеклі, в своєму житті. Розумієте? Жити, вірячи в те, що Бог є. Не розчаровуватися в ньому. Жити, вірячи, що Бог є, це не дуже змінить наше життя. Жити, довіряючи Богу, вірити Господові, ось що починає змінювати наше життя. Тема нашого форуму – страх – це спокуса. Тепер хочу, щоб відповідь на те, як називається наш євангелізаційний форум. Щоб це був ваш особистий аналіз того, яка тривога і спокуса особисто для тебе. Щоб Царство Боже стало реальністю у вашому житті. Який страх спокушає вас не проголошувати Ісуса Христа? Не ставити Його на перше місце у своєму житті. Який страх? Ви знаєте, що страх – це інструмент диявола, прямо з пекла, який найбільше перешкоджає нашому покликанню, для кого Бог створив нас. Для цього покликання, для цієї місії, для цього покликання, єдиного і неповторного для тебе. Ніхто не може замінити тебе у цьому покликанні, яке Бог приготував для тебе ще до створення світу. Ми часто думаємо, що дар життя – це перший Божий дар, але це не так. Він планував тебе дуже осмислено і цілеспрямовано, у дуже специфічному покликанні, у дуже специфічній місії, яку ніхто не зробить за тебе. І саме тому Він дав тобі дар життя, щоб ти міг виконати покликання, яке Він приготував для тебе. Ось чому ти маєш дар життя. Я додаю до цього контексту мільйони дітей, яких щороку вбивають у різних куточках світу, якому було давно Богом неймовірну долю вплинути на зміну історії цієї планети. І вони ніколи не народяться і ніколи не виконають покликання даного їм від Бога. Страх народжується в нашому житті тоді, коли Ісус не є центром нашого життя. Не є Він уже найважливіший. Думаю, ви знаєте про жінку, першовідкривача, яка все своє життя досліджувала вплив тривоги та стресу на людину.
Вона сказала щось дуже цікаве. Доктор Кандерсперт. На початку своєї роботи я припускала, що емоції утворюються в голові та мозку. Зараз я б сказала, що вони фактично наповнюють тіло. Напружені м'язи. Хтось за нами спостерігає. Наші емоції відображаються в нашому тілі. Подивіться, дорогі, що після первородного гріха вплив і наслідок серед інших припадає на породження страху, паралізуючий сором і нестерпна провина, страх перед Богом. Бог, який завжди був любов'ю і милосердям. Бог, який може зробити тільки одне. Він може любити, тому що Він є любов. Але людина починає боятись Його. Гріх призводить до того, що образ Бога спотворюється. Ми починаємо Його боятися, ми ховаємось, ми стаємо нагі. Ми намагаємось створити якийсь одяг, щоб прикрити нашу наготу, тому що нам соромно за те, що ми є, за те, що ми зробили. Цей сором втілюється в нашому тілі, тому ми носимо якусь маску, якесь прикриття на своє тіло, тому що ми соромимо себе. Тривога – одне з найбільш паралізуючих почуттів, але сором – це також одне з найбільш паралізуючих почуттів, яке віддаляє нас від нашого покликання. Ми соромимося від самого початку, соромимося того, як ми виглядаємо, соромимося того, як ми говоримо, ми соромимося того, з якої ми сім'ї, соромимося того, що в нас немає сім'ї, ми соромимося того, що в нас немає таких талантів і здібностей, як і інші мають. Ми постійно порівнюємо себе з іншими і виходимо з цього порівняння, як чогось неповноцінного, і нам знову стає соромно, все більше і більше соромно. І цей сором втілюється в нашому тілі, як і страх. Люди, які соромляться так образно, ми говоримо, що вони ходять, нахиливши голову, соромлячись, дивитись на іншу людину. Недавно була Євангелія про жінку, яка йшла все своє життя з опущеною головою, розумієте? 18 років зв'язана демоном, втупивши в землю, втупившись у себе. І тільки тоді, коли Ісус помітив і натовпів людей, такому, можливо, як сьогодні, побачив єдину і неповторну доньку Бога, зігнуту, зв'язану демоном протягом 18 років. Я повинен сказати разом, скільки сорому було в ній, скільки було страху в ній. Можливо, почуття провини, яке було нестерпним через якусь біографію. Драматичне життя, де демони буквально пригнули її до землі. Ісус побачив її. У натовпі людей дивиться. Вона не могла навіть подивитися на нього, бо була присунута до землі. Можливо, вона намагалася підняти голову, щоб подивитися на нього. Вона не була винна в тому, що Хеловішил схочив на сикомору, щоб згори дивитися на Бога. Мені теж цікавий образ людина, що дивиться на Бога зверхньо. Ісус бачить її зі Слова Божого. Каже, що був глибоко зворушений. Думаю, він був зворушений не тільки тому, що побачив страждання і біль цієї жінки, але що він побачив щось, що станеться дуже скоро. Він бачив себе на Голгофі, пригонуто до землі під вагою Христа, який не буде знятий на Голгофі. І він буде настільки важким, що кілька разів впаде на землю, бо його просто розчавить вага цього Христа. Він побачив себе в цій жінці. Побачив, як нестиме хрест на Голгофу. Хрест наскільки важкий, що просто розчавлює його до землі.
І він глибоко розчулився. І підійшов до тої жінки, покликав її, щоб вона знову вийшла на середину. Подивіться, він вирізняє її. Бог вирізняє. Тих, хто не справляється зі своїм життям, кого люди не виділяють, Бог розрізняє. Він особливо виділяє тебе. Ти можеш відчувати себе особливо привілейованим, коли живеш у схованці, де ніхто тебе не цінує, ніхто тебе не бачить, ніхто тебе не цінує, ніхто тебе не хвалить. Зрозумій, що саме тут ти є найбільш виділеним і привілейованим для зустрічі з Богом. Можливо, вам вдалося зустрітися з Богом і зайнятися цим дивовижним питанням. Мойсей зміг зустрітися з Богом та виконати ту неповторну місію тільки тоді, коли він відійшов з палацу фараона, тільки тоді, коли його розчавило до максимуму життя, сповнене прокльонів. З постійним почуттям провини також. Розуміти у соромі, тривозі, чому я це зробив, якби я пішов до 5 хвилин раніше, то не став би на шляху того єгиптянина, який бив ізраїльтянина. Чому я втрутився? Зрештою, ви це знаєте. Багато хто з вас задає собі це питання, озираючись на свою життєву біографію. Якби знав на початку, які будуть наслідки, ніхто б цього не зробив. Ви знаєте такі ситуації у вашому житті, коли ви говорите: «Боже, чому я піддався спокусі зробити це? Якби я зазнав заздалегідь, що будуть такі наслідки, Боже, чому не можна повернути час? Якби це було можливо, я б зробив зовсім по-іншому. Але часу не повернути, то вже сталося». І багато хто з нас переживає наслідки безглуздих і безнадійних рішень, які ми прийняли в своєму житті. І це дуже боляче. Багато з цих ефектів і наслідків життя будуть переслідувати нас до кінця наших днів. Поки не прийде хтось, хто є життям. Життям з великої літери, життям вічним у нас самих. Мойсей зміг відчути Бога лише тоді, коли перебував у цілковитій покорі. Коли свідчив про безнадію і про своє життя, близьку життя при дворі фараона. Коли у нього було все, коли він був багатий, коли його поважали, його всі шанували. Його треба було збити з ніг, зворушений наслідками свого рішення, щоб він міг стати перед Богом. Як він навіть той, хто не має імені, бо Рамзес значить «я не маю нікого, не належу ні до кого». І раптом він отримав откровення від Бога, який сказав до Мойсея: «Ти знаєш, як мене звуть? Яхве». Що це означає Яхве? Ізраїльтяни з поваги до Божого імені не вимовляють ці 4 літери. Вони ставлять голосні між тими літерами і кажуть «Яхве». Я є той, хто я є для тебе. Мойсей, що має ім'я, що не є іменем, я ніщо, я ніхто. Раптом він виявляє, що чує голос, який говорить йому: «Я є той, хто є для тебе». Фараони, великі люди того єгипетського світу, отримували імена богів: Схет-Хмес, Тот-Хмес, належачи до Бога Сетх, належачи до Бога Тотх. Зес означає, що він нікому не належить. Я ніхто. Розумієте, ви живете 80 років з ім'ям, яке говорить «я ніхто». Як це прожити 80 років з таким ім'ям? Там, де всі навколо тебе кличуть тебе «Мзе», ти ніхто. Ходи сюди і стаєш ніким.
І демон дійсно буде нав'язувати нам демонічні імена у вигляді проклятих імен. І часто це будуть імена, дані нашими близькими. Ти ні на що не здатен, ти безнадійний, ти ніколи не будеш собою, ніхто тебе не полюбить. Ми ходимо з цими іменами все життя, поки ми не зустрінемо того, чиє ім'я буквально вириває нас безіменності, чиє ім'я для нас, християн, є Яхва, той, хто спасає, що відкриває нам, звідки ми походимо і від кого ми походимо, чиє ім'я звучить Абба, татусь. Якщо він є моїм татусем, то я його улюблена дитина. Мені байдуже, як мене називають ті чи інші люди. Мої батьки, ті, хто мав дані мною якусь владу, це вже не має значення. Коли рятує нас, той, що спасає нас, Яхве, наближаючи нас руками своїми і молитвами своїми, і Христом своїм, і своїм воскресінням до того, хто називає на неї Абба, вже не має значення твоє демонічне ім'я, воно екзерпозмоване, воно знищене силою любов'ю Отця до тебе, твого Абба Татуся, всемогутнього, а не трохи могутнього. Ісус, який бачить цю жінку, зігнуту протягом 18 років, зв'язану демоном, ми б лише побачили очима тіло жінки, яка зігнута до землі, але Ісус бачить більше. Він бачить, що ця згорбленість – це похилення є джерелом демону. Є ситуації, в яких ніяка терапія, жодна терапія не допоможе. І ніяка психотерапія не допоможе. І ніякий аналіз свого життя тобі не допоможе. Бо туди може прийти лише той, хто створив тебе для себе. Тільки той, чия любов і співчуття для тебе є безкінечні. І тільки Він один знає, що є джерелом твого посилення. І тільки Він один знає, що є джерелом твого похилення. І тільки Він може тебе вирівняти, тільки Він. Ісус Христос, коли взяв хрест на себе, взяв також хрест цієї жінки. Він її звільнив, поклавши свої руки на неї. Бог прагне нас обіймати. Прагне, щоб чули Його руку, сповнену любові та милосердя до нас. Господь є настільки ніжний. Любов повинна виражатися через ніжність. Ці два слова, які є синонімами. Любов і ніжність. Я не вірю, що хтось любить і не може бути ніжним до того, кого любить. У словах, жестах, вчинках. Подружжя, які втратили ніжність одне до одного, вони можуть казати, що я тебе кохаю, а як я не бачу цього в твоїй посмішці, у твоїх очах, у твоїх жестах, у твоїх обіймах. Не кажи мені, що кохаєш мене, бо в твоїй любові до мене немає ніжності. Ісус є таким ніжним, таким ніжним. Я прошу вас, коли ви будете молитись до Нього, щоб Він об'явив вам свою любов, перш за все просіть Його показати вам ніжність, яку Він має до вас. Ніжність. Ми всі спраглі ніжності.
Кантесперт, власне, та дослідниця, яка присвятила все своє життя дослідженню впливу тривоги та стресу на людину, вона каже так. Тривога приходить до нас у вигляді хімічної реакції, які відбуваються в наших органах і на клітинному рівні. Безперервне відділення гормону стресу, адреналіну та кортизолу може обпалити тіло так само, як кислота прогризає сталь. Емоції, які нас найбільше руйнують, це лють, гнів, непрощення, тривожний сором, провину і, перш за все, страх. Розмовляла, каже, колись з одним дерматологом, який розповів мені про пацієнтів з постійними проблемами зі шкірою. Сказав мені, що вони буквально плачуть крізь шкіру. Вони плачуть крізь шкіру. Коли я відпочивав у Штатах, я познайомився з однією жінкою, яка проводить сеанс терапії, заснований на обіймах. І вона розповіла мені, очі, ви не уявляєте собі, скільки людей записуються на такі терапії, які беруть участь у цих сесіях. Вони чекають тижнями місяцями. Я запитав, у чому полягають такі сесії? Просто на тому факті, що люди приходять і тримаються в обіймах декілька або десятки хвилин. Чи ви це розумієте? Вони обіймаються і більше нічого один від одного не вимагають. Тож просто обійняти когось. І вона каже, очі, і відбуваються дивовижні речі. Розкажіть нам, будь ласка, священнику, як це відбувається? Що люди звільняються від тривоги, від стресу, від різних напружень, просто перебуваючи в обіймах одне одного. Хто хоче бути поруч? Як ми сильно є спраглі до ніжності, наше тіло. Як хочеться ніжності. Знаєте, Бог такий ніжний. Він хоче, тому й залишив себе в Євхаристії, щоб подарувати нам ніжність свого тіла. Зрештою, Він є Бог, який є Духом. Він міг би в духовний спосіб давати нам себе. Він створив наше тіло, яке тужить за Ним. Моє тіло тужить за тобою, як висушена земля прагне води, і пишуть псалми. Що тіло створене з любові до Бога. Розумієш? Моє тіло є створене і відчуває тотальний дефіцит Божої ніжності. Ось чому Він дав нам Євхаристію. Щоб Його тіло могло обійняти наше тіло. Щоб Його тіло зрослося з нашим тілом. Якщо б ми з таким наміром приймали святе причастя, якщо б жінки з таким наміром приймали святе причастя, то не доведеться б шукати грішної ніжності в обіймах інших чоловіків. Тому що Ісус дасть їм все через своє тіло. Перш ніж увійти до твого серця, Він хоче торкнутися твоїх уст, покласти свій Божий поцілунок на твої уста. Це так ніжно, що священник, який розпочинає Євхаристію, починає із вшанування вівтаря поцілунком. Сповідаючи Ісуса, який тут помре, я люблю тебе, люблю тебе. Мої губи хочуть поцілувати тебе. Мої губи, щоб поцілувати твою любов. Яку за мить тут, у такий шокуючий спосіб, ти відкриєш мені. Люди, продовжує дерматолог, вони звільнялись від свого страху, свого смутку, свого непрощення через шкіру у вигляді хворобливих або подразнюючих висипань. Кантаспер вважає, що чим більше і частіше ти думаєш про шкоду і травми, тим швидше ти звільняєшся від стресової реакції.
Це те, про що ми так багато говоримо в християнстві, в закликах до прощення. І ми будемо говорити про прощення до кінця світу. Прощати іншу людину, але також прощати себе. Тому що це дуже важливо. Коли ще йшла мова про прощення Бога, в тому сенсі, що я обурювався, ображався на Бога за те, що Він дав мені це життя, а не інше. Що Він дав мені такі хвороби, дав мені таку сім'ю, дав мені такого чоловіка, дав мені таке важке життя. Дорогі мої, то не Бог дає нам страждання. Вони є результатом і наслідком наших гріхів, наших поганих рішень, які обертаються проти нас. Гріховні та погані рішення людей, особливо наших близьких, які обертаються проти нас і перетворюють наше життя на пекло. Це не Бог. Він весь є любов і милосердя. Але якщо Він допускає будь-які страждання у твоєму житті, це тому, що Він може принести з них найбільше добро. Тому Він є Бог всемогутнім, а не трохи могутнім. Якщо Він виявив найбільшого прокляття, богохульства, зробив найдивовижнішим благословіння, відкуплення кожного з нас, спасіння кожного з нас. Це ти думаєш, що з твого страждального життя, з твоїх важких ситуацій, які тебе пригнічують, немає сили принести найбільшу Божу благодать? Це можливо для Всемогутнього. Він є володарем всього неможливого. Тому ми є тут сьогодні і завтра для того, щоб навчитися Його звеличувати. Навчитися дивитися тільки на Нього. Бо коли ти починаєш дивитися на свої рани, коли ти починаєш дивитися на свої страхи, коли ти починаєш дивитися на все те, що тебе обтяжує до самої землі, тоді у вас вже є пекло на землі. Люди приходять і кажуть до мене: «Отче, але в мене такі рани, мене так зранили люди, якби ви знали мою історію мого життя, ви ж не знаєте, що я переживав». З усією повагою, ходіть, покажу вам хрест, показуючи, через що він пройшов. І я буду постійно відривати тебе від твоїх ран. Я буду постійно відволікати тебе від зосередження на твоїх ранах, щоб ти зосередився на ранах лише того, чи є твоє зцілення. Чи розумієш? Найщастіше християнство – це повна зосередженість на Ісусі, а не на собі. На історії Його життя, Його любові до нас, а не на вашій болючій і важкій історії вашого життя, схожій на мільйони інших історій. То нічого не змінить. Зупинися, зациклюватися на своїх ранах, на тому, що хтось тобі заподіяв. Не принесе тобі ніякої користі, не принесе нічого доброго, як каже Кандес Перент. Чим довше ти зациклюєшся на собі, на своїх ранах, на завданій шкоді тобі, на лікуванні, тим довше ти зациклюєшся на собі, тим більше вивільнюєте гормону стресу, адреналін, кортизол, які будуть руйнувати тебе, як передозування кислоти. Ви це розумієте? У ваших інтересах є вміння бути вправними, щоб отримати благодать негайного прощення. Себе і тих, хто тебе скривдив. Негайно прощення. А це можливо лише тоді, коли Ісус є для вас усім. Я буду говорити про це на наступній конференції, тому що це не настільки очевидно для мене після стількох років служіння іншим, що вся наша драматична зосередженість на собі є наслідком егоїзму
або егоїзму когось, який б'є по мені і мого власного, який руйнує мене. Це відхід від проєкту щастя, який називається першим переданням. Буду про це говорити більше, дорогі, тому що це щось дуже показове для мене. Щось, що сьогодні, навіть в колах християнських, дедалі більше залишається непоміченим. Вплив та наслідки первородного гріха. Страх Божий. Сором в нашому тілі. Почуття провини, яке нестерпне. Це не я винна, це вона, це він. Це все через нього. Це він винен, це вона винна. Вислухайте подружжя на слуханні про розлучення. Підсумуємо. Отже, наше тіло – це єдність, дух, душа і тіло переплітаються. Те, як ми сприймаємо реальність, буде засвоєно нашим тілом. Наші емоції втілюються в нашому тілі. Тривога, сором, почуття вини, гнів, агресія, лють, злість, непрощення. Це є у твоєму тілі. Якщо ти дозволиш собі впустити ці емоції у своє тіло через рани, які хтось завдав тобі, або ти сам собі завдав, щоб вони почали знищувати тебе в буквальному сенсі, з'їдати тебе, як кислота зсередини. Ось що ми говорили на початку про храм Святого Духа. Про наше тіло, яке створене для нього. І він хоче запровадити нас сьогодні, завтра в особливу благодать. Відновлення святині твого тіла. Щоб те, що так руйнує і завдає шкоди вашому тілу, зцілили його любов і ніжністю до тебе. Але це все ще не все. Знаєте, тому що проблема в тому, що наш спосіб життя повинен повністю відрізнятися від способу життя за духом цього світу. Можна відчути глибоке навернення. Можна пережити спокій в Святому Духу. До речі, я також бачив, що спокою Святого Духа їх не так багато. Багато людей потрапляють під вплив якоїсь сили, але це не обов'язково Святий Дух. Існують різні джерела падінь під час таких молитов. Але там, де є істинний Святий Дух, там завжди приходить і спасіння також нашого тіла. Бог – це спасіння мого тіла, спасіння обличчя мого, говорить псалмоповець. Таким чином, ви падаєте у Святому Дусі і перестаєте контролювати своє тіло. Святий Дух розслабляє твоє тіло, зцілюючи, звільнюючи тебе від усього, що руйнує твоє тіло, що впливає тебе як кислота зсередини, що випалює тебе. І ви встаєте в тілі оновленим Святим Духом. Тому варто також просити про дар істинного спокою Святого Духа.
Тому що багато людей зцілилися, відкинувши деструктивні емоції. Я згадую в своїх останніх роздумах і на завершення цієї конференції, як я молився над єдиною людиною в Анапеліо, це в Італії, ще в Італії. Там, знаєте, є хустина з відзеркаленим обличчям Христа. І я просив людей, щоб безкінечно дивитися на Христа, а не на власні рани. Щоб вони зробили цей крок віри, свої рани, щоб вони вчепилися в рану Ісуса і вже в пориві відвернулися від себе. Припиніть зосереджуватись на своєму болю і стражданнях. Дозвольте переливанню крові відбутися. Щоб кров Ісуса, яка зцілює всі твої рани, пролилась через тебе. Зосередься повністю на Ісусі. Було багато вчення Святого Духа, яке ми потім проаналізували, і яке мало великий вплив на навернення цих людей. Але я пам'ятаю одну людину, незвичайну в Дусі Святому, сповнені любові до Господа, яка впала і протягом 3 годин лежав, ридаючи і плачучи. І я був здивований тому, що я знав цю жінку як аніматора багато років. Ми працювали разом, вона була матір'ю 3 дітей, жінкою близько 60 років. Чудова Божа жінка. Мабуть, у серці працювало знання, що Святий Дух прийшов і зцілив так глибоко. Коли ми потім почали розмовляти, вона каже: «Отче, я весь час жила з відчуттям беззаконня. У мене було постійне відчуття провини за те, що всі мої діти відійшли від Бога. Я відчувала на собі погляди інших людей в громаді. Така свята так гарно промовляв до Бога: а де твої діти? Вони не хочуть мати нічого спільного з Богом». Я відчуваю цю вагу сорому. Це почуття провини, що моїх дітей більше немає, що це через мене, що я не дала їм того Бога, якого я тепер так вірю, якого я так дуже полюбила. І вона провела 3 години, виплаковуючи цю провину і цей сором. 3 години. Вона стала так, якби ви її побачили, на 20 років стала молодшою. Обличчя сяяло любов'ю, тим спокоєм, який не від цього світу. Дух Святий зійшов, зцілив все, що було в її тілі. Вона весь час ходила така згорблена і смиренна, витягнута, як смиренна жінка. Справа не в тому, наскільки вона була смиренна, бо вона опустила голову. Справа в тому, наскільки вона була зігнута соромом, Ісус випрямив її. Останні дні до сьогоднішнього дня вона так ходить, красива Божа угодниця. Прямо сміється до всіх. Розумієте? 60 років. В останній період свого життя стала ще красивіша. Ніколи не пізно. Мойсей, щойно досягнув 800 років, зустрів Бога і увійшов у своє покликання. Амінь.